Учасники принесли із собою плакати та посуд. Адміністраторка одного з ресторанів Оксана Паславська прийшла з колективом закладу. А ми прийшли з таким засобом, щоб показати, що ми працюємо, що ми хочемо їсти. Ми не хочемо вихідних, ми не маємо за що жити, за що платити комунальні послуги. До протесту долучився ресторатор Володимир Харкавий. Ми взагалі не приймаємо такого, як карантин вихідного дня. Ті люди, які придумали карантин вихідного дня, вони, напевно, не розуміють, що в закладі є продукти, які просто за два дні спортяться. Ми не можемо 5 днів працювати, 2 відпочивати. Учасник акції протесту Сергій Лещук працює музикантом в тернопільському ресторані. Він розповів, що це його єдиний заробіток. Ми, як правило, виходимо ввечері на роботу, а ввечері вже не можна працювати. І ми без роботи. Годинку поспіваємо і все, ресторан закривається. Під облдержадміністрацією акція тривала протягом 2 годин. Після цього учасники протесту зустрілись із представниками Тернопільської обласної державної адміністрації і передали їм звернення з вимогою не запроваджувати карантин вихідного дня. Ми десь, вважаю, знайшли спільну точку зору і прийшли до певних порозумінь. На сьогоднішній день ті карантинні заходи, які вже введені, які діють на території Тернопільської області, як і самі підприємці констатували, дають свій результат. Сьогодні як і уряд, так і інші державні органи повинні захищати інтереси не тільки рестораторів, але й більш широкого спектру населення. Ми ще раз проговорили наші вимоги. Нас запевнили в тому, що інформація була передана наверх на Кабінет міністрів України. Запровадження карантину вихідного дня прокоментував професор кафедри інфекційних хвороб Тернопільського медуніверситету Василь Копча. В нашу мову стрімко увірвався оцей новоспечений термін «локдаун», дослівно «під замком». Оце було б ефективно, якби тільки ми його дотримувалися ревно, ну так, як це має бути. Якщо на оці вихідні дні, субота, неділя, буде ревно дотримуватися, в чому я дуже сумніваюся, оцей локдаун, очевидно, якась ефективність, ну дуже хочеться вірити, що буде. Але якщо це буде просто декларація, то ефекту не буде ніякого. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.